It's an honor to come and to be in Ukraine with all of you. І знаєте, для нас це честь приїхати в Україну і тут бути разом з вами. My wife Martha is having a problem with her throat. І у дружини моєї мати горло болить, очевидно. Проблеми з горлом. So I'm doing the family introduction. І тому я буду тим, хто представлятиме нашу сім'ю. And we'll save her for the important talk later this morning. Її збережемо і на щось більш важливе. Martha and I serve as the international directors of military ministry. Ми з Маркою служимо міжнародними директорами служіння серед військових. Yes, in the United States it's called crew military. У Сполучених Штатах це називається як crew, це команда військових, буквальний переклад. And around the world military ministry. А по всьому світу назвуть служіння серед військових. This morning for this introduction, I don't have a lot of time. І щоб зробити цей вступ, щоб познайомити сьогодні вранці, у мене особливо багато часу немає. But as a former jet pilot, I'm used to going fast. Але як бувший пілот винищувача, я звик приймати швидкі рішення. I'd like to share three things this morning. Хочу трьома речами сьогодні вранці поділитися. The first is about our ministry, Перше – це щодо нашого служіння. which I've already done. Це я вже зробив. The second is about our family, Друге – про нашу сім'ю. so you will know why we have such a passion for the military. Щоб ви знали, чому ми так хочемо допомагати військовим. And the third I would share about ministering to the military around the world. І третє, я поділюся служіння військовим по всьому світу. This is a picture of our family. Це фото нашої сім'ї. And when you look at our family, it kind of lets you know why we love the military. І коли ви подивитесь на нашу сім'ю, ви зрозумієте, чому ми любимо військових. Martha and I come from military families. Тому що і Марта, і я, ми виходці з сімей військових. Her father was in the Air Force. І батько був ВПС. My father was in the Army. Мій батько був в сухопутних військах. Martha and I both went to our Air Force Academy. Ми з Маркою навчались в Академії військово-повітряних сил. We were cadets together. Ми разом були кадетами. And when we were commissioned into the Air Force, і коли нас відправили безпосередньо в частину, we each got a spouse. We got married. До того часу ми вже одружились. We spent 20 years in our Air Force. 20 років військово-повітряних силах ми провели. I flew the F-15 fighter. Я літав на винищувачі F-15. And Martha's airplane was the refueler. А Марта літала на заправщику. So that was our 22-year career in the Air Force. Це наші 22 роки кар'єрі ВПС. So we have both been commanders. І ми обидва офіцери. We have led squadrons. І за нами командували ескадрильями. And we have lost friends in uniform. І втрачали друзів у формі. We've been blessed with 3 children. Бог нас благословив 3 дітьми. Our oldest child Старший наш went to the Naval Academy. зараз навчається в Академії ВМС. And now he is a Marine captain. І зараз він морський капітан. So we know how parents feel. І ми знаємо також, що і як відчувають себе батьки. When their children are deployed. Коли їхніх дітей відправляють кудись в гарячу точку. And in dangerous locations. В якесь небезпечне місце. We understand the stresses of military families. Ми розуміємо стреси сім'ї військових. The challenges of being married while in uniform. І виклики шлюбу у формі. We understand the challenges when you are deployed far from home. І ми розуміємо виклики, куди тебе відправляють кудись далеко від дому. When we finished our Air Force careers,
коли ми закінчили свою активну службу, Martha and I became pastors like many of you. Подібно до багатьох з вас, ми з Мартою стали пасторами. In our pastoring, our congregations had many in the military. І в нашому пасторському служінні серед нашої пастви є багато військових. And while we are not psychologists, І хоча ми не є психологами дипломованими, we understand what it is to give counsel and comfort to those in uniform. ми розуміємо, що таке консультувати та потішати людей у формі. We understand the important role you play in the lives of your military. Ми усвідомлюємо, яку важливу роль ви відіграєте у житті військових. We understand your heart to comfort those who wear the uniform. Ми розуміємо вашу пристрасть, ваше бажання якось допомогти і потішити тих, хто цю форму носить. When we finished pastoring churches, І коли ми закінчили наше пасторське служіння, we were called to minister to the militaries of the world. ми були покликані служити військовим по всьому світу. This is a quick picture of the nations that we minister to around the world. Це така оглядова картинка того, де ми служили військовим. Our ministry and our service for all of these nations Наше служіння у всіх цих країнах is very, very different. відрізняється одне від одного. We come as servants, І ми приїздимо як служителі, як слуги. and we ask the leaders of that nation, І ми просимо лідерів тієї країни, how can we serve you? як ми можемо найкраще вам послужити. When we asked Jeff and Carol, І коли ми запитали Джефа і Керол, how can we serve Ukraine? як ми можемо послужити українцям, They talked to us about the need for trauma training. і вони розповіли нам про потребу навчанню про травму. And my wife insisted, І моя дружина буквально наполягла. and because she is a colonel, I listened. І оскільки вона полковник, я мусив слухатись. Я підполковник. She said, we need to get the assets to Ukraine. І вона сказала, що нам потрібно щось знайти для України. And so I said, yes, ma'am. Я сказав, слухаюсь. And then I told Jeff. І тоді розповів про це Джефу. Martha says the assets must come to Ukraine. The assets have to come to Ukraine. Ага. Це їхнє, тобто Кріс і Ранела також мають приїхати в Україну. And Jeff said, yes, ma'am. І Джеф сказав, так точно. I'd like to share with you three important things about ministering to the military. Хочу поділитися з вами трьома важливими речами щодо стосовно служіння військовим. To help put your service in context. Щоб, так би мовити, помістити це служіння в певний контекст. The first thing, Перше, the world is getting more dangerous. світ стає все більш і більш небезпечним. The world is getting more dangerous. Світ стає більш небезпечним. The militaries of the world will be called upon more and more. І військових по всьому світу будуть постійно викликати на якісь завдання. Nations will face dangers from outside the nation. І нації, народи будуть стикатися з ворогами, з загрозами зовні. Perhaps one country being attacked by its neighbor. Коли на одну країну нападає її сусід. And a military must respond. І військові мають реагувати. In our ministry around the world, І в нашому служінні по всьому світу, nations face dangers from within their nation. Також нації, народи стикаються з загрозою зсередини. A lot of our ministry in Africa Чимало нашого служіння в Африці is when there is internal conflict in a nation. Відбувається тоді, коли там, десь в якійсь країні відбувається внутрішній конфлікт. It may be that nation's military called to fight terror. І, можливо, військових викликають на боротьбу з терористами. So the militaries of the world are very involved. І тому військові по всьому світу дуже сильно задіяні. And that is only going to increase. І ця інтенсивність тільки зростатиме. And we who are called to minister to the military І ми покликані служити військовим.
we will be busy for a long time. Нам ще зайнятості вистачить на дуже довго. The second thing to remember, Друге, що варто запам'ятати, in our ministry to the military, у нашому служінні військовим the need is urgent. потреба невідкладна. There is a must do. Тобто речі, які треба робити обов'язково. The need cannot wait. Потреба не може чекати. We have a passion and an urgency to respond. І є бажання і є невідкладність відгукнутися. Because the needs are so great. Тому що потреба дуже велика. We cannot wait for someone else to minister. Ми не можемо чекати, доки приїде хтось ще і послужить їм. We cannot wait for someone else to serve. Ми не можемо цього чекати. The need is urgent, Тому що потреба невідкладна, and we must respond. і ми маємо реагувати. Part of the reason Martha and I are here, Частина причини, чому ми з Мартою тут. and if I may speak for Chris and Manella, Мабуть, те ж саме можу сказати про Кріса і Ранелу, is we want to honor your response. що ми хочемо відзначити ваш відгук, вашу реакцію. You have seen the need. Ви побачили потребу, You know that it's urgent, ви знаєте, що вона нагальна, невідкладна, and your being here is an important part. і що бути для вас тут – це важлива частина процесу. So we're here to thank you І ми тут, щоб вас подякувати and to encourage you. і щоб вас заохотити. One more thing. Ще одне. We need everyone to be involved. Нам потрібно, щоб був задіяний кожен. Last night, our dear brother Vasily shared. Вчора наш брат Василь тут дещо ділився, розповідав. And he talked about ministering to widows and orphans. І він розповідав про служіння вдовам та сиротам. That was not the first time I knew about Vasily's work. Це не вперше, коли я чув про служіння Василя. We partner with Vasily. І у нас партнерські стосунки, співпрацюємо з ним. Military ministry, we partner with Reboot. І як військове служіння ми співпрацюємо зі служінням перезавантаження. We partner with Ukraine for Christ here in Ukraine. І ми співпрацюємо з місією Україна для Христа. We partner with Olive Branch here in Ukraine. З Оливковою гілкою співпрацюємо в Україні. We partner with many of the churches here in Багатьма Ukraine. церквами українськими. It is important for us to understand І нам важливо розуміти, that the need is so great що потреба дуже велика. and time is so precious. А час дуже дорогоцінний. We must all partner together. Ми всі маємо співпрацювати разом. No one person can do it alone. В одиночку. Сама людина цього не здібна зробити. No one organization can do it alone. Навіть одна організація сама по собі не може цього зробити. So we must be willing to come together. А тому ми маємо проявляти добру волю, щоб співпрацювати разом. And partner with one another. Співпрацювати. And cooperate with one another. Поєднувати наші зусилля. As we partner with all of you. І подібно тому, як ми співпрацюємо з вами. Again, we want to thank you for the invitation. Знову ж таки, ми хочемо подякувати за запрошення. And we look forward to encouraging and partnering you as we go forward. І сподіваємося, що і в майбутньому ми зможемо допомагати, зможемо заохочувати і підбадьорювати у нашій співпраці. Дякую.